Слава Україні! Героям слава! Дорогі українські народи, транспорт працює. Ми прямуємо до своєї точки замість України на свій пост. Хочемо звернутися, допомагайте нашому війську. Зараз акцент московити роблять на великі міста, як ви знаєте, і в основному на центр столиці. Захопити урядовий квартал і знищити нашу верхівку. Знаємо, що на підходах наші воїни максимально тримають оборону, в принципі, по всій Україні. Вся країна. Так. І Київ колосальний фізичний кулак тримає до допомоги Україні. Долучайтесь, підтримуйте матеріально нашу армію. Вірте в Україну, вірте в себе, вірте в наше військо. Допомагайте, як хто як може. Готуйте коктейлі Молотова, їдьте, готуйтесь боронити Україну разом з нами. Разом до перемоги. Московії смерть. І хочемо звернутися в темну пору року, в темну пору, десь після 5-ї години, виключайте світло максимально в своїх вікнах. Це як локатор. Слава Україні!